підприємцю, там, амбітному студенту, як знайти Костянтина Єфіменка? Бориса, дуже просто. Зайти в Фейсбук, приватне повідомлення, написати. Не просто давайте зустрінемося, в мене є для вас грандіозна ідея. Якщо б я зустрів повідомлення, що ми працюємо на Matrix Гелем, побачили там такі-то проблеми і так-то ми їх вирішили, я хочу зустрітися. Я би сам приїхав до цієї людини. Потрібно зрозуміти, що людина знайшла, потрібно зрозуміти, що людина вже зробила, потрібно зрозуміти, які болі у людини були і як вона їх подолала.